На своє професійне свято 27 березня – Міжнародний день театру. Актори обласного муздрамтеатру імені братів Шерегіїв покажуть прем'єру «8 люблячих жінок» у постановці київського режисера Віталія Семенцова. Комедія з убивством за п'єсою французького драматурга Робера Тома була написана ще у 1958 році. Режисер Віталій Семенцов осучаснив постановку. Відтак Закарпатський театр презентує нову інтерпретацію відомої п'єси. Сам Тома казав, що це іронічний детектив. Чому на жанр іронічний детектив з вбивством, якого нема? Я не хотів так довго писати. Перше, мені потрібно, щоб було вбивство і щоб його не було. І по-друге, в цю п'єсу Тома вставив всі кліше, які є в детективі. Собаки отруєні, брама закрита, ліки пропали, світла немає. Тобто, якщо подивитися, там дуже багато смішних моментів. А всі грають трагедію, і від того вона не завжди виходить, або виходить дуже скучно. І я вважаю, що ми виходимо на достойний рівень відзнаки Міжнародного дня театру. Ми спеціально поставили цю дату, що Закарпатський театр дає нову версію. Ну, це для нас ніби виклик. Про свої ролі та виклики, які постають у виставі, розповіли акторки театру. Виклик, мені здається, в кожній виставі кожна роль – це виклик для актора, і хоч вона маленька, хоч велика. Цікаво працювати з молодими актрисами, з якими ще не працювала, мабуть, так довго і так складно. І так це будемо дивитися, що у нас вийшло 27-го. Персонаж для мене досить нетиповий. Це в багатьох рисах характеру це повна моя протилежність, тому це було для мене дуже великим викликом, тим більше враховуючи те, що я артистка балету. Викликом для мене в цій виставі особисто була пластика. Так як для артистки балету була роль, для артистки драми була пластика, танці. Скажу про свого персонажа, напевно, те, що це дівчинка-вогник і вибух. І від неї варто очікувати невеличких сюрпризів протягом усієї вистави. Вийти за межі комфорту – так, це виклик. Але в першу чергу це досвід та розвиток для актора, переконана Діана Вишнева. Кожна роль – це певний виклик, і в кожній ролі я помічаю, що я розвиваюся в якомусь конкретному напрямку і розвиваю якусь конкретну там частинку себе. В цій виставі це було дуже круто попрацювати саме в такому ансамблі з такими людьми різного віку, досвіду, характеру. Це настільки просто такий якийсь, не знаю, потужний збір жінок, що це було дуже круто. У виставі порушується і соціальна тема, зауважив режисер. До слова, це уже друга прем'єра за місяць. Цю виставу покажуть і в Києві. Ми ще навіть не зіграли прем'єру вистави, а вона вже набрала такого розголосу, що нас запросили до Києва. І 2 квітня ми будемо грати в Жовтневому палаці «8 люблячих жінок» Віталія Васильовича Семенцова. Наші дівчатка будуть їхати до Києва. На вулиці Героїв Небесної Сотні. На вулиці, так, Героїв Небесної Сотні. Тож 27 березня в Міжнародний день театру о 18:00 на вас чекає детективна історія, сповнена абсурдом і вишуканим гумором. Прем'єру «8 люблячих жінок» покажуть і 31 березня на великій сцені обласного театру.